Це Байрактар Ньюс, передача, яку веде учасник ТРО. І волонтер. А то, що ці двоє були Пікаловим та Кошовим в минулому житті, це не так важливо. Це Байрактар Ньюс між чергуваннями в ТРО. І буднями волонтера. А ми допомагаємо глядачам каналу 1+1 впоратися з тривогою. До речі, ви знали, що латиною буде сигнал російський військовий корабель. Оператор красень. Ми полетіли. Як Байрактар? Я цілую твої думки, дорога ти моя людина. Байрактар Ньюс. Коротко про головне. Майже сотню ворожих літаків знищено українськими ППО. Хлопці, ми настільки довіряємо вам, що моя жінка спить вже в піжамі. Михайло Добкін опублікував у Інстаграм відео з президентом Володимиром Зеленським та підписав його «Наш». Ну, що тут скажеш? Для того, щоб Михайло Добкін нарешті зрозумів, що сталося, йому в будинок повинен був прилетіти гра. А раніше було незрозуміло. Міша, все переписуємо, у тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. У Екатеринбурзі знищать незаконну партію взуття брендів Nike, Adidas та Reebok. Ну, якщо не розкрадуть. Нагадуємо росіянам, що кожна пара знищених кросівок – це крок до лаптей з берести. Можливо, це черговий трюк від російської влади. Для того, щоб громадяни Росії не могли піти з країни. Орки, мабуть, там і вростуть в землю. Путін буде похований голим, бо закінчилася імпортна тканина для костюмів. Хто носить фірму Adidas, тому любая баба дасть. Цей вираз на Росії тепер є офіційною згодою на секс. Остання імпортна секс-іграшка знайдена в дупі Колі Баскова. Народна казка «Каша з топора» визнана на Росії не казкою, а кулінарним рецептом. В Москві знизилась кількість крадіжок, бо вибору, що вкрасти, стає все менше. У ході акції роздачі безкоштовних продуктів на Росії почали розкидати з літаків крихти хліба. Я знав, що цей день настане. Черговий пакет санкцій вдарив прямо в лоб Путіну. Американська біофармацевтична компанія AbbVie припинила постачання ботоксу до Росії. Ого, це ж удар вище пояс. Нет больше любви. Вже давно ні для кого не секрет, що Володимир Путін активно користується естетичною медициною. І якщо раніше завдяки американському ботоксу Путін натягував свої зморшки, то тепер настав час, коли американський ботокс натягує Путіна. Тим часом по всьому світу триває деяхтізація. Так, за маршрутом руського воєнного корабля вже пішли яхти кумоблюда Віктора Медведчука, колишнього мільярдера Андрія Мельниченка, глави Роснефті Ігоря Сєчина, путінських олігархів Алішера Усманова, Олексія Мордашова, Геннадія Тимченка та багато інших. Рано чи пізно ми заберемо все, що приналежить нам по праву. ЗСУ вносить їх до втрат супротивник. Але російським олігархам не треба засмучуватись, а вам не потрібні яхти, щоб триматись на воді. Таке гімно, як ви, не тоне. Ці суки ніколи не нажруться. І це лише початок, а як житимуть російські олігархи, нам покаже Ігор Ласточкин. Здравствуйте, девушка. Дайте, пожалуйста, буханку хлеба. Конечно, целую. Нічого собі. И вот этот вот сырный запах вот этот, да. Угу. Здоров, Николай. Здоров, Егор. Что делаешь? Вот, богатую жизнь репетирую. С чего это? Посмотри, какой голубь на меня насрал. Ого, точно голубь, не корова? Что, дурак, что ли? Голубь, конечно. А ты что? А? Так я это, вон. Что это? Чайку поймал. Зачем? Ну, сейчас захаваем ее, что? Что, совсем дурак, что ли? Что такое? Ты что, не слышал, что ли? Нет. По новостям передавали, в Украине там 750 тысяч лабораторий всяких биологических, как? Которые разрабатывают, да, оружие вот это биологическое, химическое. Они всю живность вот так накалывают и отпускают все, что может к нам прилететь, прибежать, приползти, приплыть, вот... Все, заходит, и это нельзя есть. То есть серьезно? Конечно, отравлено все. Да ё-моё, а что есть-то тогда? Можно есть то, что только в нас, тут, в матушке в России, родилось, жило и умерло. Ну, например?
Ну, например, вот выхухоль. Выхухоль? Фу. Выхухоль. Звучит как-то несъедобно. Ну, невкусно звучит, согласен. Ну, а как оно выглядит, хоть это выхухоль? Ну, короче, это что-то среднее между Захаровой и Песковым. Фу, оно еще и страшное. Оно страшное ужасно. На Росії різко зріс попит на презервативи. Ну да, з того, що не потрапило під санкції в Росії, залишився тільки секс. Доігрались. Мабуть, росіяни зрозуміли, що немає сенсу народжувати дітей, щоб через 18 років Путін їх відправив на війну. Да. Ось так один гумовий виріб розв'язав війну і тим стимулював продаж інших гумових виробів. По одній із неперевірених версій масову закупку гумових виробів робить Міністерство оборони РФ, щоб передати їх окупантам в Україну. Оскільки більше не можуть дивитися, як наші Збройні Сили шпокають їх військових у всі щілини без засобів контрацепції. Він вже вам її дав. І дасть іще. Або це наказ головнокомандувача фашиста всім російським матерям, щоб вони народжували як більше і якнайшвидше, тому що інші... Я в плену, бать. Хоча це, мені здається, причина може бути і цілком прагматичною. Не хочеться зачати дитину при курсі 200, а народити вже при 400. Повністю в дерьмі. Повністю в дерьмі. Да. У такому разі наступним дефіцитним товаром може стати і вазелин. Як мінімум, з вазеліном буде легше вилітати із підбитого танку в різні сторони. Весь світ здивований, що Росії взагалі купують презервативи. Всі думали, що вони не займаються сексом, бо їм достатньо того, що їх трахає держава. Ні, для мене в житті нет никакой другой, более значимой задачи. З іншого боку, такий різкий попит можна пояснити відсутністю багатьох імпортних продуктів. Адже на прилавках бананів, полуниць винограду та тропічних фруктів давно вже немає, а в презервативах є. Також чекаємо відео з магазинів з бійками за презервативи зі смаком цукру. Ми ж зі свого боку просимо росіян не користуватися презервативами, ваші наступні покоління ще мають виплачувати нам репарації. В виде сырьевых товаров, земли, продовольствия, золота. Меркель пішла, а справа її живе. Канцлер Олаф Шольц закликав не ображати росіян, бо відповідальним за війну в Україні, за його словами, є лише президент Росії Путін. Шольц, я чую, а? Та ти Шольц. Ох, ця стара Європа, пане Шольц. Ми не ображаємо росіян, вам це підтвердять більше 2000 полонених російських солдат. Мабуть, пан Шольц розуміє, що за свою дуже м'яку позицію він недовго буде канцлером, а ось головою Роснефті, як екс-канцлер Герхард Шрёдер, з такою позицією можна стати вже хоч завтра. Це перший шаг к повній деградації і забвінню. Пане Шольц, повірте, якщо б до України зайшов лише Володимир Путін, ніхто б не просив у НАТО допомоги. Його б самостійно відмудохала баба Надя на першому ж пункті пропуску. Знаєте, ми повернули одну німецьку казку пану Шольцу, а то таке відчуття, що йому щось не те в голову вдарило. 6 разів. На Москві у Лужниках відбувся великий мітинг на підтримку війни та політики Путіна. У своїй промові він сказав, що Крим російський, в Україні живуть нацисти і немає ніякої війни. Тобто хвороба ще триває. В стані ейфорії від абсолютного превосходства. Треба зазначити, що типа Путін був одягнений у пуховик італійського, тобто натівського виробництва. Це досить логічно. Щоб знати ворога, треба вдягатися як ворог. Вартість цього пуховика – 1,5 мільйона рублів, що після санкцій складає десь половину державного бюджету Росії. Промова Путіна на концерті в Лужниках в прямому ефірі всіх каналів раптово перервалася. Замість президента у записі заспівав Газманов. Начало операції совпало, совершенно случайно совпало з днем рождения одного из наших выдающихся военно... Вперед, Россия! Вперед, Россия!
Цікавий факт. Більшість російських офіцерів, що знаходяться на території нашої країни, не встигають дослухати пісню до кінця. Вони як би лежать, бідненькі. Зверніть увагу. Путіна перекрили виступом Газманов. Не Лебедине озеро, звичайно, але ми були згодні на будь-яке гівно. Олег Газманов, так Олег Газманов. Я коли їм борщ, я чавкую. Такий масштабний концерт може говорити про кілька речей. По-перше, на Росії скоро буде нова хвиля коронавірусу. По-друге, Путіна може зупинити лише Газманов. Трансляція концерту постійно переривалася з незрозумілих причин, але нам вдалося розгадати, в чому була проблема. Ми дістали відео зі стадіону. Продовжимо новинами їжі Росії. У Росії зареєстрували нову торгову марку для заміни Макдональдс. Меню закладу ще не опубліковано, але ми готові підказати кілька рецептів. Морозиво ріжок від АКМ. Льодяник дупа Путіна, щоб можна було лизати. Окрошка із крошек. Креветки свєтки. Відбивна своїх не кидає. Ковбаса не пальцем роблена. І слоган. Фастфуд дядя Ваня. Так смачно, що навіть хуй без солі доїдають. І на сам кінець. Любі українці, вибачте, що немає новин від одеських циган. Дуже важко давати інтерв'ю, коли ти під водою в акваланзі тянеш до Грибівки ворожий військовий корабель. На сьогодні все. І не забувайте, все буде Україна.